На Львівщині поблизу військового полігону знайшли повішеним офіцера-резервіста. Тіло бійця помітили у лісі на території Міжнародного центру миротворчості, більш відомого як Яворівський полігон. Це молодший лейтенант, учасник АТО, родом з Миколаївської області. На цьому полігоні він навчався, однак ще з березня чоловіка оголосили у розшук. Саме тоді його підрозділ проходив тут бойове злагодження. Керівництво вважало, що чоловік самовільно покинув військову частину. За фактом смерті офіцера призначили службове розслідування. Попередньо відомо, що на тілі загиблого не виявили ознак насильницької смерті. Усі документи були при ньому, тож ймовірно, що солдат наклав на себе руки. Під час обходу своєї ділянки лісничий Яворівського лісництва знайшов тіло загиблого військовослужбовця. Самі розумієте, Яворівський полігон – це 240 квадратних кілометрів, і тому, щоб одразу прийти і десь в одному з визначених місць знайти, це треба було певний час.